І маємо свіжі кадри з Техасу. Там пронеслися два потужні торнадо. Вони змітали автівки, зносили будинки та виривали дерева. Щонайменше 8 людей постраждали, є загиблі. В напруженні мешканці Алабами. Буреві мчить туди, а поки штат заливає, людей евакуюють на човнах. Усе покаже Ганна Еліних. Стіни, дах, перекриття – все розтрощене вщент. На американський штат Техас налетіли одразу два нищівні торнадо. Стихія була такої сили, що за лічені хвилини знесла і зрівняла з землею десятки будинків в окрузі Еліс. Від батьківської оселі Моніки Флоренс лишилися самі руїни. Торнадо налетів на будинок моїх батьків. Вони саме були всередині, але встигли врятуватися. Зараз вони в лікарні. Минулося без значних ушкоджень. Трохи забили коліна і мають кілька подряпин. На тепер повідомляють про 8 поранених. Усю ніч рятувальники оглядали вулиці і перевіряли кожну зруйновану домівку. Нині ми ще поточнюємо інформацію щодо жертв і постраждалих. Маємо вже майже півсотні зруйнованих будинків. А це вже штат Алабама. Сюди тільки суне торнадо. Втім, негода вже накоїла лиха. Потужні зливи розмили автошляхи. Ви бачите, що тут несе все течією. Тут все навкруги у воді. Я стою неначе на маленькому острівці. Люди намагалися вибратися із зони лиха самотужки, проте їх зносило потоком. Вода подекуди стоїть по пояс. Однак це ще не межа, попереджають рятувальники. Вони вже дістали з води майже півтора десятка постраждалих. У нас зараз уже кілька бригад на човнах евакуюють людей. Ми всім радимо залишатися на місці. Адже якщо хтось сам схоче виїхати, буде заблокований. Дороги всі розмиті. Найгірше ще попереду. Попереджають синоптики мешканців Алабами. На зміну поривчастому вітру зі зливами і блискавками мчать шторм і торнадо. Зачепить також штати Теннессі, Луїзіану і Міссісіпі. Ганна Еліних, програма «Вікна», СТБ.